Ви колись відчували, що ваше серце зараз просто вистрибне з грудей? Саме так я почуваюся, адже я стою на одному з найвидатніших творінь сучасної інженерії – міст Мілоу. Цей фантастичний віадук, який було відкрито в 2004 році, проходить через долину річки Тарн поблизу міста Міло в південній Франції і втілює в собі кращі технологічні досягнення сучасності. На його рахунку кілька світових рекордів, зокрема найвище дорожнє полотно та найвища опора в 343 метри. Це більше, ніж Ейфелева вежа і майже в 3,5 рази вище за нашу батьківщину мати в Києві. Створення цього велетня – тема окремої розповіді або ж навіть фільму. Тільки уявіть, готове дорожнє полотно просували поверх опор одночасно з двох боків і в результаті з точністю до сантиметра з'єднали його. Будівництво тривало приблизно 3 роки і обійшлося в 400 мільйонів євро. Навіщо так витрачатися, спитаєте ви? Пояснюю. У 80-х роках у Франції побудували шосе, що з'єднало країну з Іспанією. Ця дорога проходила прямісінько по Мілоу, тому спокійне середньовічне містечко влітку, коли всі їхали відпочивати на Середземне море, перетворювалося на автомобільне пекло. Сьогодні міст не лише звільнив Мілоу від заторів та значно пришвидшив рух, а ще й став візитною карткою Франції. Щороку тисячі туристів з'їжджаються сюди, аби на власні очі побачити цей гігант інженерії та дизайну. А деякі з них і для того, щоб втілити свої шалені мрії, зокрема, стрибнути з парашутом. Віадук ніколи не припиняє дивувати. Бувають дні, коли він просто парить над хмарами. А ввечері, коли небо опиняється в полоні сутінок, опори мосту починають нагадувати дивовижні космічні кораблі. Мрії 100% здійснюються. Головне їх мати. А про що мрієте ви?